Я купую в Ельдорадо, бо ціни просто за**ись. Ельдорадо, ціни просто за**ись. Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів. Чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм? Хто давав ролі і наносив грим? Хто лише лялька, хто карабас? Зрозуміти саме час. Попередніх серіях. Вау! Великі квіти для нової королеви. А ти, Соня, хоч знаєш, в кого ти відбила хлопця? А як же того? Та забирай, він мені не потрібен. Давайте краще я вам свого кльового мене покажу. А може поїдемо до тебе? Завтра 1 вересня. Першу пару можна і прогуляти. Третій курс як-ніяк. Ти школярка, Лола? Шкода, що ти брехала мені. Буде краще, якщо ми зараз про все забудемо. Молодий чоловіче. Ви щось сказала? Мама не вчила поважати дорослих. Звали виродок. Зараз я поясню, хто тут виродок. Ану, встав. Дістала. О, ще й 8-ї немає, ти вже сваришся зі своїм телефоном. Краще скажи, як я тобі? Як? Однокласницям сподобається? Не раджу тобі в перший день чіплятися до дівчат. Краще з хлопцями законтактую. Інакше будуть проблеми. Які? Ну, мені свого часу і шнурки зв'язували, і кнопки на стільце підкладали. А ти з характером. Можеш вляпатись. Каву будеш? Ні, дякую. Ну, то, може, я приб'ю ніп над головою, буду як той пай-хлопчик. Не думаю, що там є банкомат. Снідай. Сьогодні я тебе відвезу. Кать, відкрий двері. Нам поговорити треба. Я знаю, що ти вдома. І нікуди не піду. Тобі доведеться вийти. Кать! Ні, ну совість у людей є? Ну скільки можна волати? Ходять і ходять. Кричать і кричать. Що поліцію визивати? Чи що? Я нікуди не піду. Ні, я викликаю поліцію. Все, я викликаю. Маргарита Семенівна, будь ласка, не потрібно поліції. Може, хоч там поговоримо? Іди. Я зараз надто зла, щоб все обговорювати. Я тобі все поясню. Угу. Що Маріна вагітна і дитина не твоя? Все набагато складніше. Я... Я тебе благаю, йди звідси. Кать, я тобі все поясню і ти зрозумієш. Я єдине, що зараз хочу, так це розбити голову тобі цими дверима. Кать... Я тебе благаю, йди. Я вислухаю тебе тоді, коли охолону. А зараз повір, ця розмова до добра не доведе. Ну що, синку, покажи, чого ти вартий. Тату, ти ж обіцяв замовити слівце за мене перед директором. Вибач, в мене зараз важлива зустріч. Домовляйся з нею сам, це тобі тест на ведення переговорів. Цікаво, хто це такий модний? Він такий няшний, які круті шмотки.
Ей, де твій кабінет завуча? Це 219-му на другому поверсі. Не загубишся. А тобі на що? Я нікому не зобов'язаний звітувати. Хоча тобі, може, згодом щось цікаве розкажу. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Бажаємо хорошого дня. Дайте ключ від кабінету директора. Ключик. Момент. Зараз хвилиночку. Катерина Анатоліївна не здала вчора. Або забула. Забула? Ну то ви їй нагадайте наступного разу. Добре. Чи я сподіваюся, що наступного разу не буде? Гаразд. Гудзик застебніть. Може, в цій школі хоч щось може бути в порядку? Ти що, на Соню підписалася? Ну, треба ж бути в курсі, що задумав ворог. Який ворог? Яка шмаркачка, яка просто під мене косить. Косить під тебе Соня? Слухай, в неї фоловерів вже за 20 тисяч. І це не враховуючи тих, хто від тебе відписався. А відписався чому? Тому що твій контент примітивний, це всі знають. Що, тобі вчора сильно по голові заїхало, чи що? Давай я ще щось скину, може назад він вправлю. О, слухай, ти тут було пообережніше, Лоліта. Вали давай, сволота. Лол, там у фотки з Тохою вже більше 1000 лайків. А коменти? Гарна пара школи. Або Соня – нова королева школи. Ну, таке подібне. Ну чого ти, Лол? Відпишись від неї! Не буду. Лол, Андрій правий. Ця малявка занадто швидко взлетіла. Треба бути в курсі, що вона робить. І ти що, будеш нюхати цього недомка? Я б на твоєму місці почала б дуже сильно хвилюватися. Дивись, їй уже у коментах пропонують рекламний контракт. Стерва. Ну, дівчатка, на чого ви визвірились через пару коментів? Один вдалий знімок нічого не значить. Пішли краще, подивимося розклад. Діво. Доброго ранку. Я так скучив за цими стінами за школи. Добре. Добре. А не страшно знову ставати вчителем? Страшно? Ну що ти, це навіть краще, ніж бути директором. Нові завдання, нові виклики. Я щасливий. Ну, тоді і я щасливий. Ходімо в учительську. Дякую, що підвіз, але проводжати мене до вчительської за ручку не варто. Тату, буде неввічливо, якщо хтось бачив, що я тебе привіз, і не зайшов з усіма привітатися. З усіма? Чи з Катою? Тату, не починай. А я не починаю, я продовжую. Ми стільки зобов'язані Мері та її батькам. Ну, ти подумай. Добре. Думай. Олю, привіт. О, привіт, з поверненням. Дякую. Рада тебе бачити. Взаємно. А ти не знаєш, Катя вже прийшла? Я її сьогодні ще не бачила, однак вона скоро має прийти. Думаю, біля директорського кабінету ти точно не пропустиш. Удачі. Добре, дякую. Вітаю вас, шановні колеги. Ігорю Сергійовичу. Боже, як добре, що ви повернулися. Вітаю, як у вас зі здоров'ям? Все гаразд? Та все добре, друзі. Добре. Радий вас бачити. А, як ми за вами скучили. А, як... Так, а який стіл мені можна зайняти? Ну, я гадаю, ви можете зайняти стіл Олександра Ігоровича. А чому б і ні? Задоволений. Ігор Сергійович, там мали прийти нові директиви по підготовці до ЗНО. Допоможете? Звичайно, допоможу. Дякую. Тепер знатиму, до кого звернутися, бо до Дарини Петрівни не завжди підступишся. У Дарини Петрівні багато обов'язків. А я людина вільна. Ігоре Сергійовичу, я дуже рада, що ви до нас повернулися. Мушу вас запевнити, що я все дуже добре встигаю. Тому продовжуйте займатися своєю українською мовою і літературою.
Я просто хотів допомогти, Дарина. Вам шкідливо перевтомлюватися. Тому, шановні колеги, будь ласка, з усіма питаннями до мене. Я зрозумів, Дарина. Привіт. Паш, ти серйозно образився через те, що батько не відпустив до тебе? Просто хочу, щоб ти хоч на секунду зрозуміла, як мені вчора було. Ти не прийшла на концерт, не брала трубку, ігнорила мене весь вечір. Ну, вибач. Паш, я правда не хотіла тебе образити. Слухай, я добре знаю, коли ти обманюєш. Твій батько з радістю тебе відпустив. Ну, я не обманюю. Його, правда, вчора перемкнуло. Вибач. Просто хочеться, щоб все було простіше. О, останнє місце для поцілунків. Ну що, Мир? Знову разом сядемо. Кать, зачекай, будь ласка, давай поговоримо. Я не міг сказати по скайпу. Я думав, ми все вирішимо, коли я повернуся. Я тобі сказала, поговоримо тоді, коли я буду до цього готова. І школа – це не місце для таких розмов. Скажи, де і коли? Не знаю, я зайнята. Я нікуди не піду, поки ми все не вирішимо. Дань, доброго ранку, ти до мене? Доброго ранку. А що цей малолітній нахаба робить у нашій школі? Що ти собі дозволяєш? Це наш новий учень, Даня, хороший хлопець і друг Ніки. Ну, з хорошим хлопцем я мав нагоду познайомитись в аеропорту. І нічого хорошого від нього точно не варто очікувати. Дань, зачекай мене, будь ласка, біля кабінету, добре? І вам доброго ранку. В тебе взагалі неадекватне сприйняття реальності. Що ти собі дозволяєш? Іди! Мені потрібно провести нового учня. Я нікуди не піду, поки не пообіцяєш, що ми поговоримо. Обіцяю. Коли? Не знаю, я напишу. Ну що ж, з поверненням тебе. Так. Ти готовий зустрітися з новими однокласниками? Of course. Слухай, я вчора ввечері гортала світлини і ось подивись, що я знайшла. Тут ви маленькі з Нікою стоїте на лінійці, тут ви йдете в перший клас, тут я з Нікою. Тут ви з мамою. Ой, вибач, будь ласка, я не хотіла тебе засмутити. Прийми моє співчуття з приводу мами. Дякую. А у мене для тебе є хороша новина. З тобою в класі буде вчитися Ніка. Тому одне знайоме обличчя ти вже точно знаєш. Так що... Це прекрасно. Дуже скучив за Нікою. Сподіваюсь, вона зрадіє. Ну що ж, пішли до твого класу, я тебе познайомлю з ними. Звісно. Доброго дня! Сідайте. Господи, як же ж ви повиростали, такими гарними стали. Ви теж ні в року. Дуже дякую за оцінку. Ну що ж, у вас цього року екзамени, випускний. Сідайте. Добрий день, клас. Добрий день, Леся Артемівна. Я хочу вас познайомити з новим учнем вашого класу. Знайомтесь, це Данило Гармаш. Я сподіваюся, вам буде весело і ви зможете подорожувати. Містер Загадковість. Ну все, я пішла. Гарного всім навчання. Ну що ж, Даня, сідай, будь ласка, на вільне місце. І ми продовжимо. Ніка, я ж казав, що ми зустрінемося. Ти його знаєш? Мій колишній однокласник. І друг по переписці. По якій переписці?
Домашко вчора питав. Вибачте за запізнення. Ну, зараз сідай швидше. Ната, це хто такий? Це моє місце. Назаре, ну, щоб зайняти своє місце, потрібно приходити вчасно. А зараз сідай, будь ласка, вже на гальорці. А давай на наступному уроці сядемо разом. Вибачте, можна вийти? Ніка, ну щойно ж почався урок. Ну, добре, йди. Компанія «Котенко та партнери». На жаль, ми вимушені відмовитися від ваших послуг. Чому? Такий фахівець, як ви, занадто дорогий для нашої компанії. Ваші послуги можуть дозволити собі лише фірми з іноземним капіталом. Їх декілька в нашому місті. Пошукайте там. Дякую за пораду. Завжди раді допомогти. Тихонова, а що ти тут робиш? Я просто за крейдою вийшла. Угу. І намагаєшся її зі стін сколупати? Та мені просто стало зле. Ні, ну ти визнаєшся з брехнею, будь ласка. Чи ти думаєш, що доньці завуча можна прогулювати уроки і їй це зійде з рук? А до чого тут взагалі моя мама? Звісно ж, ні до чого. Це ж вона не може пояснити власній доньці правила школи. Я простежу, щоб цей прогул було занесено до журналу. Що знову трапилось? Чому ти так і не повернулась на урок? Я просто погано себе почуваю. Це все через новенького? Ні. Він просто колишній однокласник. Чи не занадто бурхлива реакція для просто колишнього однокласника? Аж кажу ж, він тут ні до чого. Чи ти теж вирішив мене сьогодні дістати? Ну, ні до чого, так ні до чого. Тримай, може краще стане. Чого не присіла до мене? Ну, не хотіла злити Леську і ходити на уроці по класу. А я подумав, що тобі цей Даня так сподобався. Та ти чого такий дикий? Ну, посадила вона мене до нього. І що мені треба було робити? Сказати, стань, будь ласка. Я бачив, як він на тебе витріщався. Ніхто на мене не витріщався. Заспокойся. Не чекайся, все. Пізніше побачимося. Отже, сьогодні приїде спеціаліст, аби настроїти апарат МРТ. Також привезуть обладнання для УЗД-кабінету, а також мають дзвонити з Німеччини щодо стентів. Можете йти. Вітаю. Привіт, тато. Привіт. Що, ти весь у справах? Водички хочеш? Чи, може, чай з ромашкою? На жаль, не можу запросити тебе в кабінет. У мене там такий гармидер. Через тиждень відкриття, а ще нічого не готове. Що, у тебе якісь проблеми? Ой, я перетворився на паперового щура. Дозвіл на те, дозвіл на се. Медичні закони усіх країн світу. Скажу тобі по секрету, мені легше зробити операцію на мозку, ніж розібратись в усій цій бюрократії. То, може, ти запросиш на роботу Алекса? Це його профіль. А ти не проти? Чому я маю бути проти? До речі, він відмінний фахівець. Слухай, я такий радий, що ти мені це запропонувала. Ти знаєш, мені дійсно потрібен юрист, якому я міг би довіряти. Який міг би правильно оформити контракти з постачальниками, страхування, дозволи, ну,
і ще багато чого. Я впевнена, що він справиться. Дзвони йому. Дзвони. Новенький, симпатичний, так? Угу. Тільки поїсти не встигну, бо тут черга, як у молі, на чорну п'ятницю. Так, його проблеми. Але цікаво, хто він ще. Ми зараз дізнаємося. Даня! Не сюди. Ставай перед нами, бо тут черга, не встигнеш пообідати. Дякую, леді. Чим зобов'язаний такому милосердю? Цікавості. Словом, знаєте анекдот про цікавого бурундука? Я багато смак. Та в мене багато гарного. Бачу. Перший день вже дівчинка ще клеїть. Ну, братику, треба показати, хто в домі батько. Від Алекса? Може, вже відповіси. Це вже 10-те повідомлення за сьогодні. Ой, Оль, мені здається, що я знову вибрала не того. Мені здається, що ви ідеальна пара. Оль, у них з Мері буде дитина. Мені просто потрібно його відпустити. В жодному разі. Він любить тільки тебе. Бачила його сьогодні. Собака побита. Ну, дай йому шанс. Оля, але ж дитина. Ну і що? Повір, якщо батьки один одного не люблять, то така дитина щасливою теж не буде. Ти мені скажи, чому так все складно? Я його не можу ані забути, ані виконати із голови. Ти знаєш, в мене є один рецепт. З'їж шоколадку. І все минеться. Якби ж все було так просто. Принаймні, гірше не стане. Ой, вибач, є випадково. Випадково очі вдома забув? А ти мізки? Якого ти сів з Натою? А, так мала твоя баба, ясно. Що тобі ясно, недоумок? Не бризкай на мене слиною. О, Назар, стой! Ти хочеш проблем? Ніхто не повірить, що він перший день сам нарвався. Заспокойся. Ти, я бачу, розумніший за більшість аборигенів. Не потрібна мені твоя дюймовочка. Але, якщо захочу, всі дівки будуть за мною бігати. Ну, доведи. Як? Дістань телефон всіх дівчат. Всіх? Ти мені пропонуєш по першому класу пробігтися? Всіх дівчат нашого класу. Домовився. Ще сотні тупих нових коментів під фоткою Тохи і Соні. Гарний розум. Ньовки. Ого, найкрасивіша пара школи. Ну, знаєш, на твоєму місці я б почала хвилюватись. Чого б це? Ну, ти ж знаєш, Тоха любить популярних дівчат. Та ні, він не такий. Ну, дивись, зараз начитається у всяких коментів, типу, вони такі гарненькі, няшні і так далі, і запроси її на побачення. Думаєш, може? Ну так. Хлопці дуже люблять лестощі, і Тоха один з них. На твоєму місці я б правильно задумалась. Стоп. Видали фото. Яке фото? Там, де ти з Тохою. Чому я це маю робити? Тому що я так сказала. Вибач, але це мій блог і моє фото. Тебе там немає, і робити я цього не буду. Ти що, ненормально? Так, наступного разу я розмажу тебе з цим телефоном заразом по стінці, зрозуміла? Якщо ти не видалиш фото. Да. Здуріла. О, я думала, що ти така крута! Офігенна! О! Видалила пост! Алечка, ти просто монстр! От так треба боротися за хлопця. Тепер Тоха однозначно твій. Думаєш? Угу. Знайшла. На біології забула. Натка, ти таке пропустила з цього, блін, дурацького зошита. Так, а що сталося? Аська, що було? Так, ладно, пішли на фізру, бо спізнимося. Катерина Анатольовна, а що це за мода не здавати ключі від кабінету директора?
А як же пожежна безпека і елементарні правила школи? І врешті, а якщо мені щось знадобиться у моєму кабінеті? Це поки що мій кабінет, і я просила свої речі звідси забрати. Я не збираюся цього робити. Вважайте, що я 2 тижні переймаю вас справою. Ну, тоді не жалійтеся, якщо чогось не знайдете. Слухайте, а я ще маю до вас питання, як до класного керівника 11-го А. А чому Вероніка Тихонова вештається по школі і прогулює уроки? А хочете, я вам запропоную варіанти відповідей. А. Щоб не навчатись. Б. Щоб позажиматися з бойфрендом. В. Тому що ви не можете впоратися не те, що зі школою і з класом, а не можете дати раду власній доньці. Ге! Досить, я сама розберусь. Будьте такі ласкаві. Я ж багато не прошу, а всього-навсього виконувати свої обов'язки класного керівника. Ой, ви що не спізнились на урок? Артова, зайшов. Такі протяги в школі, ай-яй. Так, хлопці, у нас наприкінці року новий норматив. 60 віджимань від полу. Тренуємось. О. Ти хто такий? О, новенький, Гармаш. Угу. Розім'явся вже? Так. Давай до хлопців. Шукай собі нове місце. З якого доброго дива? У мене всі номера. Так швидко? Ти що, до дівчат у роздягальні ходив? Чувак, він бреше. Як він міг дістати? Закінчили віджимання. Стрибки через козла построїлись. Давайте, давайте, перший пішов. Давайте перевіримо. Кому дзвонити? Як? Телефон у фізрука на столі. Чудово. От і фокус по рінгтонам. Женечко, зможеш перевірити? Ага. Ну давай, дзвони. Виклик пішов. Засєєва, що ти там робиш? Кому ще? Може, Тихонові? Ти її з іншої школи знаєш. Міг номер зберегти. Дзвони Лолі. Добре. А можна? Що можна? Дівчата, я вам скільки разів казав, на мої заняття телефони не брати. Ви їх розіб'єте, а мені потім батьки претензії виставляють. Давай вже бігом. Так, знаєте що? Зараз всі дівчата пішли і поставили свої телефони на віброрежим. Бігом. Достатньо? Я можу кожній набрати. Так а як ти дістав? Пішов до кабінету директора і сфоткав всі телефони. Телефони всі пусті. Якось не по-пацанськи. Та ну, це читерство. Чого? Я не це мав на увазі. Ну, пацани, по-моєму, вас взули. Формально всі умови він виконав. Ну ок. Я дам тобі другий шанс. Я виграю будь-яке парі. Давайте умови. Добре. Давай так. Зроби фоточіки з нашого класу до кінця уроків. Але так, що було видно лівчик? Слабо? Давай. Домовили. Хлопці,
А що у вас за нарада, а? Вперед, до здорового тіла! М'ячі і баскетбол. Фіг він принесе, 2 роки залишилось. Угу. Це дуже смішно. Я бачу, у вас тут весело. Я сподіваюся, ця радість обумовлена тим, що ви вже закінчили готувати методичку і новий навчальний план, так? Але ж ви лише вчора дали завдання. Чому ви самі про це не подумали? Що у нас сьогодні на календарі? 2 вересня. Як ви збираєтеся вчити дітей без навчального плану? Юлю, не хвилюйтесь. Я вам допоможу. Дякую. Ігоре Сергійовичу, яке ви маєте відношення до англійської мови? У вас мало роботи? Дарина Петрівна, я здам до кінця тижня вам учбовий план. Я б на вашому місці поквапилася. Тільки ваш клас на попередньому уроці було чути на всю школу. Напевно, їм не було чим зайнятися? Скажіть мені, я взагалі не розумію, як ви можете бути таким поганим педагогом? У вас же самої діти. Яким чином ви нічого не знаєте про виховання? Скажіть Дарина мені. Петрівна. Ні, правда. Як мати 2 дітей може бути такою безграмотною? Чи Ліза і Антон прийомні? Дарина Петрівна, припиніть негайно. Ігорю Сергійовичу, мені вибачте, але ви навіть собі не уявляєте, в якому стані мені школу залишила ваша протеже. Навіть у мене нерви здають. Заблукав? Чоловіче роздягальня там. Дякую за інформацію. Блін! А, давай, давай, швидше знімай. Опік буде. Не знімаю я. Вибач, я не хотів. Ти так вилетіла на мене. Я теж руку опік. Відвернись. Та ну, чого ти? Що я там не бачив? Ну, хочеш, я тобі нову сорочку куплю, як вибачення? Війду. Ніка! Ніка, стій! Привіт. Як твої справи? Нормально. Може, тоді розкажеш, чому ти втекла з року? А, так ось, що тебе цікавить. Бо захотіла. В тебе якісь неприємності? Як у вас з татом? Все нормально? Ви не сваритесь? А ти це спиш і бачиш? Ні, в нас все нормально. Що не так, Ніка? Ви з Пашею посварились? Ні, в нас все нормально. Мам, відстань, у мене все гаразд! Готуйтеся плодувати. Та це може бути хто завгодно. Не зараховується. Тут обличчя не видно. Цього не дає, я подивлюся. Ага, слухай, мужик, я таких фото з інету, можу тонну скачати. Ти точно не впізнав? Фу-фу, скачав з інету. Ти добре роздивився? Шрам, ось тут помітив? Ну, шрам. Та так і що? Смішно. Казав, що мала твоя баба, а сам навіть буфера і шам не впізнав. Виходить, ти нато навіть без сорочки не бачив. Аплодисменти. Назік, це може реально Ната? Та не може такого бути. Це не Натка. Піди перевір. Може, вона і тобі щось цікаве покаже. Та йдіть ви. Чувак, це може бути не вона. Це вона. Блін, тепер цілий день ходити у цій футболці. Від блузки каву не відіпрати. Лав, уявляєш, сьогодні? Привіт, котику. Я тебе просив мені більше не писати. Ніколи. Але я дуже скучила, я хотіла побачитись. Лав, скажи, що ми хочемо сказати. Прошу ще раз, не дзвони мені, не пиши, не відправляй фото. Між нами нічого немає і не може бути. Давай зустрінемося ввечері, я тобі все поясню. Тут немає чого пояснювати. Я не жартую. Це все. Кінець. До
То коли ти нас познайомиш зі своїм папіком? Він не папік, а доросла людина. Ой, і взагалі у нього нема часу на зустрічі з усякими малолітками. Треба поговорити. Що сталося? Мені боляче. Зараз все поясню. Що з ним? Не знаю. То новенький тебе зовсім не зацікавив? А ти що, вже око на нього кинула? А якщо і так, то що стало? Пташка не твого польоту. Хлопчик-мажор. Я взагалі-то теж не ніщебродка. Ти собі вже багато хахалів відірвала, да і іншим життю пройдіти. Ну, мені запасний аеродром ніколи не завадить. Розслабся. Тобі взагалі нічого не світить. А можливо, це теж для мене запасний варіант. Ну, якщо ти придумаєш. Не переживай. Того мені не до чого. Юлія Володимирівна, що сталося? Нічого. Я можу чимось допомогти? Ні, хіба що зможете вигнати Дарину зі школи. Дайте ну вгадаю. Учбовий план на рік, нова методичка і все це за два дні. Вгадали. Вона мене намучила цим у минулому році. Я можу таких історій тисячу розказати, до чого може пристібатися Дарина. А мені сказала, що я ніякий педагог і погана мати. Вона мені теж про це розповідає. І поведінка не та, і одяг не такий, і все це поплюжить звання школи. Ой, отрути Дарини вистачить на всіх. І що робити? Юль, не зважати. Пішли до Олі, вона чимось нас смачненьке пригостить. Чи корвалолом? Ну, корвалол буде потім, якщо захочете. Пішли. Пішли, я сказав. Знаєш, що ти мене сюди привів? В тебе є шрам? А як? Є чи немає? Ось тут. Є. А як ти дізнався? Показуй! Показуй негайно! Я кого... Чого всього імбіціла Дані твоя гола фотка? Зовсім здурів. Стоп. Дані мене сфоткав? Кажи, звідки? Сьогодні він вилив на мене каву, і я почала розтягуватися, щоб не було опіків. І цей дебіл мене сфотографував. Будь ласка, я ж не знала. Ну, назад. Мені теж на тебе щось вилити, щоб тебе голою побачити. Будь ласка, я не знала. Я бачу, Дарина Петрівна, список ваших жертв росте. Зараз Юлія Володимирівна п'є заспокійливе під наглядом медсестри. Жуки всі ніжні й тендітні. Чесне слово. Ви не маєте права говорити з викладачами у подібному тоні. Катерина Анатоліївна, тон зараз підвищуєте ви. Я вам дуже радила його знизити. Я буду говорити з вами у тому тоні, на який ви заслуговуєте. На що я заслуговую, вирішую тільки я. Я б вам дуже не радила говорити зі мною саме так. Тому що ще одна така вистава і вилетите з роботи за станом здоров'я. Не можна ж допускати до роботи істеричок, так? А це що таке? Що це таке? Це вже занадто, навіть для вас! Катерина Анатоліївна, я над протягами не владна. Якби я хотіла вам насолити, хіба б я робила це так примітивно? І щодо жінок зі слабкою психікою. Юлія сказала правду. Але я бачу, що деяким викладачам це не до вподоби. Ви хочете правди? То я її доб'юся. Повірте мені! Чувак, тебе просто взули, от і все. А те, що він кавою нато облив, то нічого, так? Айо, хлоп'ята. А в твоєї малої реально зачетні буфера. А ну йди сюди, сволота! Тобі жити набридло! Назар, ти нормальний чи що? Заспокойся! Відпусти, я порву його! Що ти мелиш? Лоха! А ну розійшлися! Даня, що тут відбувається? Що, не порозумілися? Це нормально. Назаре! Не домовились, де хто сидить на уроці? Конфлікт вичерпано!
Привели себе в порядок і розійшлися. Я сказала, розійшлися, чи мені батькам дзвонити? Паша, будь ласка, залишся, мені потрібно з тобою поговорити. Даня, ти можеш іти додому, ми завтра все владнаємо. Катерина Анатоліївна, що б ви зараз не сказали, я все одно буду зникою. Паш, я зараз не про це. Мені потрібна твоя допомога. Я бачу, що новенького не прийняли, оскільки ти маєш вплив на хлопців. Будь ласка, можеш з ним якось потоваришувати? Що? Навіщо мені це робити? Ну, дивись, це тільки між нами. Просто у Дані нещодавно померла мама, і тому час від часу він може поводити себе агресивно. Ну, зрозуміло. В такій би ситуації кожен би вів себе неадекватно. Будь ласка, прослідкуй, добре? Добре, домовилися. Рада мене бачити. Я пам'ятаю все, що сталося. І в будь-який момент готовий поділитися цим заточенням. Але не сьогодні. Мені так подобається, коли ти налякана. Паш! О, ви тут? Да, от згадувалось тобі добре. Це що, може якось поза школою влаштуємо щось типу подвійного побачення? Жаль, в мене немає дівчини. Була одна. Втекла і розбила мені серце. Я щось придумаю. Бувайте. Ну, давай. Паш, навіщо? Ну, навіщо ти покликав його з нами? Слухай, ти взагалі знаєш, що у нього мама померла? А звідки ти про це знаєш? Твоя мама мені розповіла. І попросила за ним приглянути. Його мама була дуже хорошою людиною. Але, на жаль, це не спадкове. Ти про що, може, розкажеш? Паш, ну, я думаю, ти сам вмієш робити висновки. Просто мажор. Він, як Лола, тупо використовує людей. Ніхто поясни. Не сьогодні. Паш, просто обійми мене. Ви знаєте, а я спочатку сумнівався. Навіть думав відмовитись. Але ви потім зробили таку пропозицію, що я не зміг не погодитись. Я радий. Мені потрібна людина, якій я міг би довіряти на всі 100. Але ж ти розумієш, що ти бачитимешся з Мері тут, у клініці? Так, звичайно. Та це навіть добре. Я бачитиму, як росте моя дитина. Добре. До понеділка. Тату, вибачте, я не знала, що у вас зустріч. Нічого, нічого. Ми вже закінчили, а мені треба бігти. А ви поспілкуйтесь тут. Бувай. Привіт. Я рада тебе тут бачити. Як твої справи? Як Катя? Не розмовляй зі мною. Вибач. Ну, хочеш, я з нею поговорю? Поясню їй все. Дякую, але ні. Чого ти на мене так дивишся? Ми ж дорослі люди, я все розумію. Передавай їй привіт. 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 Сідай. Послухай, Люба, а чому ти так на Юлю взіялася? Це обов'язково обговорювати саме зараз? Ну, а чому ні? Ми цілком розслаблені і готові до діалогу. Ти ж сам хотів, щоб вона звільнилася. Ну, не таким чином. Я думаю, що з дітьми ти переборщила. А чого це ти стаєш на її бік? Зараз я з тобою. Я на твоїй стороні. Дійсно? Щось не схоже. Люба, я просто
хотів тебе попросити, щоб ти добирала слова. Ну, зрозумій, я ж не хочу її кожного вечора заспокоювати. А мене не треба заспокоювати. А вона у нас ніжна і тендітна. Клас. Чорт. Що сталося? Нічого. Я не Юля. Мені можеш сказати. Ліза написала, що Юлі знову погано. Гіпертонічний криз. Вщухала липнева гроза, так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть моя, як тобою живе моя рвана чужими містами душа, як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Дякую, що погодився допомогти. Ось, тут половина, як і домовлялися. Тоха, а ти не бачив? Я так і знала. А ти знову як собака на привізі сидиш? Твоя Лолка тебе ігнорить. А ти сидиш і чекаєш, поки вона тобі свисне. Хоча, знаєш, от якби в мене був такий цуцик, я б так само робила. От. Непогано. В новому ресті займав. Угу. Коротше, скажу, як там перший день в школі? Нормально. Ну, школа як школа, нічого цікавого. А хтось цікавий? Є одна. Хайпова. І ім'я підходяще. Лола. Майже на боку. Лола? Хочеться чогось домашнього. Може, next time? Борща, дирунів замовимо в ресті. Mm-hmm. Ну ок, я спати. Ну, добраніч, тато. На добраніч. Пісня я крізь засніжений парк, повз вітрини святкові пройду. Так шкода, що ти не лишила зі мною чекати на нову весну. Не так, як учили, не так, як просили, не за правилами, не за традиціями. Хочу, як хочу. Це також позиція. Ламель.